Дорогі українці, українки, сьогодні говорив з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, висловив співчуття через численні втрати від удару терористів. Прем'єр-міністр поінформував про ситуацію станом на зараз та дії Сил оборони та безпеки Ізраїлю. Між українським посольством та поліцією Ізраїлю є вся необхідна співпраця для з'ясування деталей про українців, які опинились в районах бойових дій та обстрілів. На жаль, підтвердилась загибель двох громадян України. Мої співчуття рідним та близьким. Посольство України в Ізраїлі, всі наші дипломати, які опікуються цим регіоном, разом з розвідкою працюють цілодобово, аби допомогти всім нашим людям, які потребують допомоги. Вже є більше сотні звернень до посольства від наших громадян. Встановлено місцезнаходження 5 наших людей на півдні Ізраїлю. Ще раз звертаюся до усіх громадян України в Ізраїлі. Будь ласка, будьте уважними та виконуйте інструкції місцевих сил безпеки. Дуже важливо, щоб увесь світ, увесь, не залишився осторонь того, що сталося зараз, та реагував максимально принципово. Багатьох вразила зухвалість терористичного нападу, зухвалість і ретельна підготовленість. Якщо терористи можуть собі це дозволити, значить це загроза далеко не одній країні. І наступного тижня ми будемо працювати разом з нашими партнерами заради єдності світу в протистоянні терору. Різні міжнародні заходи вже заплановані. Українська позиція звучатиме. І, як завжди, на користь єдності та спільних дій. Терор відкрив вже занадто багато фронтів проти людства. Війна проти України, війна на Близькому Сході, жахливі дестабілізації в Африці, постійне намагання спровокувати кризу на продовольчому ринку світу. Бути сильним в таких умовах – це протистояти терору. Недостатньо бути великою країною, недостатньо бути багатою країною, недостатньо мати амбіції. Бути сильним – це допомагати захищати людей та життя від будь-яких проявів терору. І саме це – допомагати. Допомагати. І сьогодні цим вечором я хочу подякувати саме таким нашим людям, які рятують життя, які роблять все, щоб терор програвав. Запорізька область, капітан служби цивільного захисту Анатолій Безнос, фельдшер екстреної медичної допомоги Юлія Белиба, капітан поліції Сергій Хохляк. Дякую вам. Херсонщина, майор служби цивільного захисту Володимир Серган, сержант служби цивільного захисту Микола Сілін, майор поліції Олександр Скорняк, фельдшер екстренки Віталій Рудаков. Дякую вам. Харківська область. Майстер-сержант служби цивільного захисту Сергій Осика, головний майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Назарько, фельдшер Яна Фесенка. Дякую вам та усім працівникам ДСНС України, Національної поліції, нашої швидкої допомоги та кожному лікарю, кожній медичній сестричці, які доводять, що терор не здатен перемогти життя. І, звичайно, наші незламні воїни – Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки, 58-ма окрема мотопіхотна бригада, 79-та окрема десантно-штурмова бригада, 44-та окрема артилерійська бригада. Просто молодці воїни. Я дякую за стійкість та знищення окупанта, а також бригади, які мають успіхи у наших наступальних діях. Наша 80-ка, ДШВ 24-та окрема механізована бригада та 93-та окрема механізована бригада «Холодний Яр». Дякую. Слава усім, хто бореться і працює заради нашої держави. Слава нашому міцному народу, народу України. І дякую усім, хто допомагає долати терор. Слава Україні!